Поза тим, за перейменування взялися й депутати міської ради. Задля цього вони подолали мерське вето. Одноголосно. Відтак, тепер замість вулиці Мініна і Пожарського буде Соснівська. Піонерську перейменували на Митницьку, Чкалова – на Татинецьку, а Сідова – на Новопричистинську. Із провулку Герцена зробили Хижняківський, а з клубного узвозу – Остріжний. Нагадаю, рішення про перейменування депутати ухвалили ще 2 тижні тому, та його заветував міський голова.